Доброго дня, шановні студенти. Добрий день. Дуже вітаю. Я вас вітаю. Я вас вітаю. Вчора ми святкували який день? Вчора ми святкували День рідної мови. Так? Тому я знаю, у вас сьогодні просто чудове заняття, яке присвячене саме Дню рідної мови. Правда? Так? І ви на сьогодні щось нам підготували. Дуже цікаво. Так я розумію? Лесія Павлівна, дозвольте. Так, будь ласка. Ми навчаємося в нашому університеті. І нам Василь Дмитрович поставив дуже велике завдання. Подружитися з кожним факультетом, з кожною кафедрою, з кожним підрозділом нашого університету. Тому що ми журналісти і ми маємо висвітлювати життя нашого університету. Щоб це було цікаво, яскраво, емоційно. І для того, щоб ми знали, як говорити про університет, як створювати події, для початку ми повинні познайомитися з тими людьми, які є уособлені в нашого університету. А університет – це не стіни. Університет – це люди. І сьогодні ми запросили нашого друга, цю талановиту людину, професора, доктора наук і завідувача кафедри соціальної роботи та інформаційних технологій в освіті. Вітаємо вас. Дякую. Леся Вікторівна. Вікторова, запам'ятайте, для журналіста дуже важливо в першу чергу запам'ятати. Вікторова Леся Вікторівна. Привітаємо, будь ласка. Дякуємо за те, що ви знайшли час. Прийшли до нас. Ви неодноразово запрошували нас із журналістами на екскурсію. І ми знаємо, наскільки важливим є соціальний сектор на сьогоднішній день. І журналісти – це насамперед ті люди, які є містком між різними сферами життя у суспільстві. Ми хотіли почути вашу думку сьогодні у форматі прес-конференції, як ви знаходите спільну мову. Тому що ви вчите студентів працювати з нелегкою ланкою нашого суспільства. Соціальний працівник – це і психолог, і терапевт, і філософ. Це фахівець великого класу. Якщо ви дозволите, в форматі прес-конференції. Так, да, будь ласка. Я поставлю перше питання для вас особисто. Як ви прийшли в цю сферу наукової діяльності? Як я прийшла в цю сферу наукової діяльності? Ну, ви знаєте, Вероніка Васильівна, і може студенти не знають, але я вам скажу таку таємницю. Я, як і Василь Дмитрович, я взагалі філолог. І закінчила університет Шевченка, філологічний факультет, і ще й класичну філологію. Тобто я знаю латину і давню грецьку. Зараз будемо. Скільки мов взагалі? Ну, приблизно. Підкажіть, більше 6 тисяч. Більше 6 тисяч мов. А тепер ваше відношення до якраз до мов, якими не розмовляють, до мертвих мов. Для чого вони? Вони потрібні? Будь ласка. Я вважаю, що давні мови дуже потрібні, адже вони стали фундаментом для створення всіх інших мов. І в кожній мові можна знайти аналоги, порівнюючи з латиною чи з давньою грецькою. І я вважаю, що вивчати такі мови теж необхідно, адже вони збагачують не лише наше знання і світобачення, а й дають нам основу для вивчення інших мов, абсолютно різних народів, адже всі мови походять саме від таких давніх. Прекрасно, прекрасно. І ми знаємо тепер багато мов, є мови, які не функціонують. Дивіться, мова, вона як людина. Вона народжується, вона розвивається, функціонує. Є мови для фундаментальні, які в історії вирішують якісь суттєві такі речі. Це латинська мова, якою розмовляли всі науковці, писали наукові праці. Грецька мова, так, ви знаєте. А є мови не такі яскраві. Не такі яскраві, але всі мови мають одну тенденцію. Вони народжуються, розвиваються, функціонують і можуть що? Зникати. Так? Зникати. Таке питання до вас. Як ви вважаєте, от, мови національних меншин, от, мови і діалекти, ваше відношення, дивіться, 6 тисяч мов – це приблизно, це все умовно. Тобто ці 6 тисяч включають в себе і деякі діалекти, які вони вважають там національними мовами. Зрозуміло, це якісь регіональні мови. Яке ваше відношення до цього?
дозвольте мені навести приклад. Так, будь ласка. Ну, по-перше, у кожного є ще своя мова. Вдома з батьками. Це такий особливий діалект, який доступний тільки цій родині. Потім, коли ви зустрічаєте свою половинку, своїх друзів, у вас створюється своя мова, мова кохання. Є мова квітів. Є мова квітів. Є мова жестів, мова подарунків. І для нас дуже цінним ця зустріч з вами сьогодні, тому що ми, журналісти, ми маємо знати всі ці 6000 мов, про які ви сказали, і також маємо створювати свої мови і розуміти. І для нас дуже важливо знайти спільну мову, тому що журналіст може сьогодні зустрічатися в дитячому садку з немовлятками, з маленькими, може зустрічатися з тінейджерами, які складні, які в своєму світі соціальних мереж, наприклад, може зустрічатися з бабусею, пенсіонером, з воїном АТО, з викладачем, з професором, з президентом, зі святішим. Тобто нам дуже важливо, щоб ми опанували ці сучасні методи комунікації і максимально ефективно використовували їх на практиці, причому залишаючись толерантними максимально. І тому ми знаємо вас, що ви людина така позитивна, правильно завжди представляєте університет, завжди дуже вишукано ставите питання, підмічаєте ті нюанси, які непомітні більшості людей. І для нас дуже цінним те, щоб ви з нами поділилися своїм власним досвідом на цій дисципліні, яка називається теорія журналістики. І, як сказав автор книги, за якою ми працюємо, Анатолій Захарович Москаленко, він сказав, що слово зброя. Ми знаємо, що слово зброя, але ми б хотіли через ваш досвід, через власний особистий досвід, через досвід тих праць, які ми вивчаємо, щоб ми навчилися лікувати словом, щоб ми навчилися знаходити, будувати мости словами і вибудовувати стосунки, ну і писати свої якісні журналістські матеріали. Ви нам підготували подарунки? Так, я вам підготувала декілька подарунків. Значить, це абсолютно різні, будуть абсолютно різні речі. У мене є там для вас два фільми, так, які я готувала якраз до, скажімо так, до цієї теми про мову. Тепер, ну, якщо ми будемо говорити про мову, про мову можна говорити в багатьох аспектах, абсолютно. Те, що сказала Вероніка Васильівна, це дуже правильно, дуже точно про різні канали комунікації. Так? От свого досвіду я вам можу таке сказати, що не просто знайти спільну мову, а навіть залишитись після цього, це я в розгляді того, що у мене попередня діяльність була пов'язана з службою, з Академією служби безпеки. Після цього, дивіться, залишиться навіть і у вас так само. Журналісти, дивіться, це така ризикована професія, як і соціальні працівники. Вони спілкуються з різними категоріями людей. Так? І після цього залишиться, вибачте, психічно здоровою людиною, знайти ресурси для само якоїсь регуляції, само, скажімо, отаких речей, це дуже важливо. Залишатися гармонійною особистістю. Так, залишатися гармонійною особистістю дуже важливо, тому що ваша робота – це така робота ризикована, ризикована. Вам треба знати дуже, дуже багато психологічних моментів, лінгво-психологічних моментів, і це дуже важливо. Зрозуміло? От я вам чесно скажу, з ким я працювала, коли я працювала над докторською дисертацією. Я взагалі викладала іноземну мову, це була румунська мова, так, курсантам, але з своєї дисертаційної роботи, в чому вона заключалася? Я вивчала досвід дівчат, це були зазвичай дівчата, які займаються перекладом іноземної мови, тобто, ну, в народі кажуть, сидять на прослушці, так? Це дуже важко психологічно. Їм треба обов'язково проходити потім якісь відповідні тренінги, відповідні реабілітацію обов'язково. Інакше вони ну, хворіють, розумієте? Там проявляється психосоматика, це дуже важливо. Це перше. Значить, у мене є такий дуже для вас прекрасний фільм, який показує зв'язок мови і мислення. Мови і мислення, так? І який вам покаже, як впливає взагалі різна мова на сприйняття людини, на мислення людини. Різна мова, я тут буду порівнювати, для нас важливо буде порівняти яку мову з українською.
ну, мабуть, не англійську, а для нас важливо порівняти, можливо, російську мову, враховуючи, ну, такі от події, які у нас відбуваються. Да? І зараз ви з цього фрагменту зрозумієте. Зрозумієте, що? Що визначає націю, можливо, ну, можливо, там не гени, тому що це там багато всяких нюансів. Не, а саме мова. Саме мова. Генетичний код. Да. І на формування світогляду, і на ваш майбутній життєвий шлях. Це все дуже важливо. Тому я пропоную подивитися фільм «Код нації». А далі ми будемо говорити суто про українську мову. Суто про українську. Дуже гарний там герой. Можемо написати? Тільки уявіть. А якщо раптом виявиться, що сучасні українці – це не один народ, а два. Дві нації. Що робити з такою інформацією? Утім, врешті-решт, ми вирішили довести справу до кінця. Тож, що значить національний код і чому це важливо? Я вам бажаю в стінах цього університету взяти все найкраще.
у майбутнє, в своє майбутнє і стати відомими журналістами. Леся, ми вам дякуємо. І знаєте, як у олімпійців є традиція нести вогонь, передавати один одному цей вогонь, то ми хочемо, щоб ви передавали оці квіти далі і далі, несли весну, радість в своїй особі і несли дякую. Цей позитив. Дякую, що ви до нас зайшли. Ми продовжуємо. Нам раді вас ще бачити. Несіть весну, давайте радість. До побачення. Дякую.